Ольгович чи Тетянівна. Відтепер в Україні можна змінити не тільки ім'я та прізвище, але й по батькові. Або навіть взяти його на заміну ім'я по матері. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Документ набрав чинності з 2021 року. Хто і як зможе змінити ім'я по батькові та чи готові до цього дніпряни, Дар'я Пшенична розкаже. Меня зовут Егор Евтушенко, отчество пока что, к сожалению, Олегович. Хочу його поміняти. 20-річний Єгор з дитинства мріє змінити ім'я по батькові. Вважає, що Олегович йому не пасує. І навіть уже обрав нове. Я вважаю, що отчество – це, в принципі, акт ужасаючого, вопиющого сексизму. Вот. І хочу його поміняти на отчество женським полом Ядвігович. З 2021 року кожен українець може змінити не лише ім'я та прізвище, а ще й по батькові. Зробити це можна лише з 14 років та за згодою батьків, а вже з 16 самостійно. Для цього необхідно написати заяву до місцевого РАЦУ, взяти з собою паспорт, фото та чек про сплату державного мита. Після отримання заяви її відповідний орган переправляє до територіального органу національної поліції, отримує звідти висновок. Якщо цей висновок позитивний, то далі реєструється зміна відповідно по батькові. Психологи кажуть, бажання змінити по батькові, зокрема на по матері, може виникнути через напружені стосунки з татом. І не дивно, що виникають такі потреби, адже в Україні нерідко дітей виховують суто матері. Для дитини папа не має такого значення, як повинен було б мати. Ця проблема зв'язана з ідентичністю, тому що дитина, коли народжується, він бере частину самого себе від мами, частину від папи. І це головні виховувальники, які створюють дитину. Сама процедура зміни по батькові може зайняти від 3 до 6 місяців з початку року. До відділів РАЦІ Дніпра вже подали майже 40 таких заяв. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».